Скажіть, будь ласка, з чим приїхали в Давос? Які у вас будуть тут зустрічі? Чи вже були? Приїхали в Давос з інвестиційним меню. Приїхали в Давос з тим, що ми демонструємо відкритість, і ми єдність демонструємо всіх гілок влади. Безпрецедентна відкритість процесу приватизації, яка вже доведена справами. Ми зробили вже в останньому кварталі 2019 року більше об'єктів запропонували ринку, ніж за останні 9 місяців. В цьому році запустили нові інструменти, віртуальну кімнату даних, розкриття інформації, щоб українські інвестори, міжнародні, бачили, що насправді виставляється на аукціони, а не купляли мішка, кота в мішку. А ось що в вашому інвестиційному меню? Ось воно у вас з собою, ось це папочка, яку ви тримаєте, так? Це і є воно? Так, у нас є об'єкти, які належать до так званої великої приватизації і малої приватизації. Взагалі в цьому році ми запланували виставити на конкурси біля 500 об'єктів. Серед них є такі великі компанії, які представлені в гірськодобувній галузі, хімічного виробництва, машинобудування, а також дуже багато об'єктів для українського малого середнього бізнесу. Це приміщення, це цілісні майнові комплекси. Важливо, я повторюся, зробити це по-іншому, ніж воно відбувалося до цього, тобто, щоб було прозоро. А такі об'єкти, як Одеський припортовий, Центр енерго? Одеський припортовий, так. Там уже працюють по 5 об'єктах великих, великої приватизації. Наприкінці минулого року ми затвердили радників. Да? Це відомі репутабельні компанії, яким ми надали доступ. І вони зараз роблять аудит. Аудит цих великих підприємств. Це Одеський припортовий, об'єднання гірничих хімічних компаній, Президент Отель і Електроважмаш. Да? Наступне чергу ми позавчора, я підписав наказ про вибір радників на Центренерго. Да? Ми теж запускаємо цей процес. Наступною чергою будуть обленерго і деякі активи сільськогосподарського призначення, але там треба дочекатися, поки буде прийнятий закон про землю. Ну ось тут, в Давосі, ви будете західним інвесторам презентувати ці об'єкти? Чи ось що ви, яка мета ваша в Давосі тут? Моя мета дійсно зустрітися на вищому рівні з керівниками, власниками міжнародних компаній, де їм запропонувати наше інвестиційне меню. Да? І є конкретна зацікавленість фондів і австралійських, і японських компаній. Але ми говоримо наразі з ними про великі об'єкти. Да? Тобто тут в Давосі представлені люди, які не говорять там про щось, що вартує менше 100 мільйонів доларів. Да? Тому ми маємо двосторонні зустрічі, а також спільно командою уряду, підприємців, депутатів формуємо, продовжуємо якби адвокувати Україну.